Приїхав я в збиток сьогодні сюди, не знаю, як назад. Двоє пасажирів з Хмельницького у Рівне привіз водій. Каже, людей значно поменшало, бо не мають сертифікатів. А без них тепер в іншу область – зась. Сертифікат маєте? Я вам дощ зробив 2 дні назад прививку. А мені треба було в больницю лягати, то я вакцинувався. Навіть десятка пасажирів не назбиралось у салоні для наступного рейсу. Водій лише бідкається. Нема ні людей, ні що вести. А ваш обов'язок? Ні, його право на... Так його право написати заяву, дивіться, його право. А далі вони як будуть тої заяви? Бігать по судах. А це вже не стримують своїх емоцій перевізники на зустрічі з поліцейськими. Не розуміють, чому водії міжобласних маршруток повинні перевіряти сертифікати у пасажирів, а перевізники платити штраф за пасажира без таких документів. Це взагалі бред, це ніхто цю ситуацію не бачить. Чому? От чому я маю, там, наприклад, за ваші дії, якщо ви там не вважаєте за потрібне? Чому я за ваші дії повинен я відповідальність нести? Ну, я не страхова компанія, я з вами ніяких не підписував договорів. Але держава це все поклала на мене і на таких, як я. Штраф для перевізників немалий – від 34 тисяч гривень, якщо його водій повезе в іншу область людину без сертифікату чи ПЛР-тесту. В Європі це робиться дуже просто. Є експрес-тест. В Європі він продається в кожному супермаркеті, коштує 1,5 євро. І якщо держава хоче щось обмежити, вона ці експрес-тести надає безкоштовно пасажирам, щоб вони їх зробили на очах представника держави і продовжували свій шлях. Це недорого, це просто і це зрозуміло для всіх. В нас все робиться за рахунок когось. В даному випадку за рахунок легального перевізника. Кажуть, вже з'явилося чимало нелегальних перевізників у той час, як легальний бізнес ледь тримається на плаву. Саме з 21-го числа просто, ну, вибачаюсь, і волком завили перевізники. Машини заїжджають в Київ. І в Києві просто остаються по ночі, бо дві водії сидять, питаються щось загрузити, щоб хоч відбити якісь розходи. Щоб я міг хоча б йому зарплату дати, хоча яку я виймаю з свого кармана і даю. У поліцейських роботи теж побільшало, кажуть, перевіряють усіх, нелегалів особливо. Створені стаціонарні пости по здійсненню таких перевірок, а також створені спільні мобільні групи задля можливого виявлення даного роду правопорушень. Тим часом перевізники готуються до акції протесту у столиці. Пройде вона на цьому тижні. Будуть вимагати, аби пасажири самі несли за себе відповідальність і платили штраф, якщо їдуть в іншу область і не мають потрібних документів. Анна Яцюк, Олександр Бойко. Новини Рівного.